Вітання нашим гостям, всім, хто нас слухає, дивиться онлайн. Починаємо наступний брифінг. Небесна сотня, забути не можна, вшанувати. Запрошуємо до слова Євгена Нищука, міністра культури України, Ігоря Пошивайло, директора Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Музею Революції Гідності, Володимира Бондарчука, голову громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні», Павла Сидоренка, представника ініціативної групи постраждалих поранених на Майдані, Володимира Тихого, режисера, лауреата Шевченківської премії і Володимира В'ятровича, голову Українського інституту національної пам'яті. Доброго дня, шановні присутні. Я Бондарчук Володимир, голова громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні», яка об'єднує більшість родин загиблих. Зібрались ми тут, щоб поговорити про відзначення 5-ї річниці Революції Гідності, про заходи, які поговорити про заходи, які будуть плануватися, і поговорити про таку рефлексію 5 років після подій, переосмислення. І першим хочу надати слово міністру культури Євгену Миколайовичу Нищуку. Дякую, Володимир. Шановні родини Героїв Небесної Сотні, представники родин поранених, шановні учасники, очільники інституцій і просто люди, які мають величну здатність не просто пам'ятати, а цю пам'ять переводити в дію шани. І тих не просто рефлексій, а тієї дії, яка насправді, заради якої наші славні герої віддали своє життя. Я буду без пафосу, але з дозволу Володі скажу, що цьому брифінгу передувала велика робота, до якої я вже наприкінці долучився. І я би не сказав, що це поговорити. Насправді мета і сьогоднішнього брифінгу, і власне робочої групи, яка сьогодні провела нараду, була запротоколювати, зініціювати конкретні дії щодо організаційних робіт по вшануванню 5-ї річниці Революції Гідності. В цілому, як визначення, як події, як переломної віхи в історії України, як шани за героями, які загинули. І я коротко повідомлю і ще раз нагадаю тут присутнім, що Міністерством культури України, Інститутом національної пам'яті, музеєм безпосередньо Героїв Небесної Сотні Революції Гідності зараз проводяться роботи по, і на це передбачені кошти, по власне створенню меморіальної частини. Ви знаєте, що відбувся конкурс 20 лютого цього року. Була представлена і проект, який виграв міжнародний конкурс. Я не буду довго про нього говорити, мало великі дискусії, але я ще раз хочу сказати, дискутувати ми можемо ще 5, ще 10 років. Але я боюся, що ці дискусії згодом можуть дуже втихати. І тому сьогодні колега нагадав, що для нас справді дуже важливо тримати цей градус пам'яті в конкретних діях. Реалізація конкретного проєкту дає можливість цього градусу. Бо коли ми просто будемо дискутувати, ми зараз маємо певні технічні проблеми. Це дискусія, але воно іншого характеру. Є передбачені кошти, 200 мільйонів гривень на цей рік, і проводяться зараз підготовчі і технічні, і інші речі саме по реалізації проєкту меморіальної частини. 27 червня буде засідання міжнародного журі з визначення безпосередньо переможця проєкту музею Героїв Небесної Сотні Революції Гідності. Це теж дасть можливість нам конкретно тоді підходити і до планування бюджетного,
Якщо повернутися назад до робочої групи, яка сьогодні була, вона має конкретний результат. Вже сьогодні ми протокольно зафіксували, я, як член уряду, буду доносити до прем'єр-міністра для того, щоб ми могли провести окреме засідання Кабінету міністрів. Можливо, це зробити на початку вересня, задля того, що 15 вересня вноситься бюджет на наступний рік, і щоб ціла низка питань по підготовці була передбачена і в фінансовому новому бюджетному році. Це, що стосується ситуації того, які кошти будуть потрачені на меморіальну частину цього року, які ще будуть потрібні на наступний. Скільки коштів буде потрібно на проєктні роботи музею, який вже на той час буде відомий переможець, так? І теж абсолютно відкрито, з брифінгами, з обговореннями, часом, я думаю, переконаний, з гарячими, але це буде конкретний проєкт і робота, над якими проводиться. І я дякую всім за те, що ми в дискусіях, але все одно знайшли порозуміння, що головне не заговорити це, а головне робити. Я маю на увазі частину і меморіальну, і музейну. Сьогодні було дуже багато сказано про те, що дуже важливо перевести багато речей в книжки історії, в освітні програми, в те, щоб це поширити за кордоном. Тут були присутні представники різних міністерств. Я ще раз кажу, справді результат сьогоднішньої робочої групи в тому, щоб ми зараз підготували правильно подану службову і пропозицію прем'єр-міністру, коли зорганізувати уряд, де би було розписано план заходів по підготовці і затвердження оргкомітету по підготовці п'ятої річниці Революції Гідності. Власне, я просто не хочу так розбігатись, щоб колеги сказали, тому що це стосується, зрештою, можливо, і фільмів документальних, художніх, інших. Тут є присутній Володя Тихий і може сказати якісь свої думки з цього приводу. Був оголошений конкурс на фільми патріотичного спрямування як повного метру кіно, так і телевізійний в перший раз. Ми сподіваємося, що можливо. Там є подані проекти, це буде експертна рада дивитися, можливо, є подані конкретні проекти на події Революції Гідності. Це би було насправді дуже добре. Або ж ми протокольно би окремо оголосили конкурс. Це різні думки. Просто ми подивимося по факту. Може таке бути, що зараз уже у нас, наприклад, є поданий гарний сценарій на художній фільм, телевізійний фільм, документальний фільм. І, звичайно, це буде прекрасно. Якщо такого не станеться, то, можливо, буде думка, ми порадимося з колегами, можливо, в наступному пітчингу, наступному конкурсі передбачити саме конкретну тему, як держзамовлення. Я думаю, що це нормально було. Так само, як ми зараз сподіваємося, що буде якийсь проект, який буде стосуватися подій трагедії Голодомору, оскільки цього року в Україні вшановується 85-ті роковини наприкінці листопада Голодомору. Це теж дуже важливо, тому що кіно відкриває емоцію тих подій. Зроблено насправді дуже мало цих фільмів. Багато хто дискутує і каже, що треба, щоб пройшов тривалий час, а тоді ми осмислимо. Я не дуже погоджуюся, тому що багато речей зникає, нівелюється, зумисне переводиться в той стан, як я сьогодні почув Голоднюка, що така теза, мовляв, така за що вони померли? Має бути чітка відповідь у всіх, розуміння на всі віки, що це хлопці померли за найсвятіші цінності, які є в розумінні людства. Це за свободу, це за гідність і за свою державу, в даному випадку за Україну. Все. Дякую. Хочу
хочу запросити до Інституту національної пам'яті пана Володимира В'ятровича. Доброго дня. Розмови про Майдан для мене важливі з трьох причин. В першу чергу, як громадянина України і учасника Майдану, вважаю надзвичайно важливим зберегти власне пам'ять про те, через що ми всі разом з вами перейшли. Важливо так само для мене, як для історика, тому що я переконаний, що це надзвичайно важлива історична подія, і нам важливо зафіксувати її в історії України і навіть в історії світу. І важливо, очевидно, для мене, як для державного чиновника, як для частинки теперішньої української влади, тому що я прекрасно пам'ятаю, завдяки чому ми стали цією владою, завдяки чому ми отримали, як дорого ми заплатили за можливість міняти нашу країну. І, власне, через це, з самого початку, відколи мені довелося очолити Інститут національної пам'яті, це місяць після Євромайдану, 2014 рік, попри те, що Інститут національної пам'яті не займався раніше ніякими темами поза історичними подіями 20-го століття, ми взялися за дуже важливу для нас тему збереження пам'яті про Майдан. Одним з найбільших проєктів, які ми тоді започаткували і продовжуємо започатковувати, який, я переконаний, буде мати ще серйозне продовження, це запис усної історії Майдану. Станом на сьогодні нами записано понад 1300 інтерв'ю по всій Україні учасників Майдану, не тільки ті, які перебували в Києві, а власне по всіх регіонах України. Це понад 2000 інтерв'ю. Зараз ще частково ці інтерв'ю публікуються. Публікуються в книжках. Знову таки, нами опубліковано три книги. Одна з них називається «Майдан від першої особи», друга називається «Майдан простір творчості», і третя, зараз ми робимо книгу, першу частину якої видали минулого року, «Регіональний вимір Майдану», де мова йде про, де публікується інтерв'ю тих людей, які робили Майдан в всіх областях України. Це теж надзвичайно важливо, тому що на своє здивування, нещодавно до нас потрапив до рук підручник, ну вже новий підручник, опублікований після Майдану, в якому йшлося про те, що Майдан нібито охопив всю Україну за винятком Донбасу і Криму. Нам надзвичайно важливо спростовувати ці новітні міфи, які поступово, знову таки, підважують легітимність Майдану. Так от, ми намагаємося публікувати ці результати нашої роботи. Крім того, протягом найближчого часу, я думаю, десь за 2 роки, ми готові зробити цей величезний відеоархів вже доступним всім бажаючим через інтернет для того, щоб вже далі його використовувати чи в навчальних програмах, чи працювати з ним при підготовці якихось фільмів. Очевидно, що одним з найважливіших для нас проєктів є проєкт створення музею Майдану. Його по-різному називали, тобто він починався саме як громадська ініціатива «Музей Майдану, музей свободи». І я вважаю одним з найбільших наших здобутків те, що цю громадську ініціативу нам вдалося переоформити і зробити її ініціативою вже державною. Станом на тепер створена вже юридична особа «Музей Революції Гідності», який започаткував свою роботу. Я дуже втішений, що нам в результаті конкурсу вдалося знайти таку дуже відповідальну людину, як Ігор Пошивайло, який очолив цю ініціативу. Я дуже втішений, що Ігорові Пошивайло вдалося сформувати команду, яка працює вже протягом 1.5-2 роки і справді вже напрацювала досить багато для того, щоб ми були готові продовжувати говорити про Майдан і зберігати цю пам'ять. Я надзвичайно втішений, що спільно з Міністерством культури вдалося провести конкурс на меморіал. Переконаний, що так само відбудеться, успішно відбудеться проведення конкурсу на музей. Переконаний, що власне на цьому місці, справді над тим місцем, де загинули герої Небесної Сотні, має постати цей меморіальний музейний комплекс, який буде матеріальним інструментом, матеріальним носієм збереження пам'яті про Майдан. Я переконаний, що саме пам'ять про Майдан, як про революцію, пам'ять про Майдан, яка розповідає про наші здобутки, наші перемоги, яка розповідає про ту жертовність, яку виявили учасники Майдану, це надзвичайно важливий для нас і політичний запобіжник. Політичний запобіжник від можливого реваншу проросійських антиукраїнських сил, які ми відчуваємо так чи інакше, готується. Ми переконані, що тільки ця пам'ять, тільки згадуючи про те, що справді сталося в 2014-2014 році, ми завадимо того, щоб нас знову повернули в часи чи то Януковича, чи то навіть глибші якісь радянські часи. Ми розуміємо прекрасно, і зараз реалізовуючи ці конкретно проекти
музею чи Інституту національної пам'яті, який стосується Майдану, ми бачимо, як зараз вже сприйняття цієї теми поступово починає мінятися. Як бачимо, як наростає збайдужіння в наших колег, представників органів влади. Бачимо, як наростає збайдужіння навіть в суспільстві і звучить справді ця теза, а навіщо це все було. Боїмося, що, власне, якщо не протиставитися організовано цьому збайдужінню, то така атмосфера може справді бути сприятливою для якогось реваншу. Переконані, що саме пам'ять про Майдан, як про революцію, є тим запобіжником, який не дозволить нам повернутися в минуле, і через це будемо максимально використовувати всі можливі зусилля для того, аби нагадувати про Майдан, навіть попри те, що ми знаємо, що багатьом, можливо, зараз ця пам'ять вже не подобається. Але ця пам'ять про нас, які здатні були об'єднуватися, пам'ять про нас, які здатні були перемагати, і я думаю, що ця пам'ять, яка має нас надихати, тому що попереду ще дуже багато важливої роботи. Дякую. Я сподіваюся, що ми досі здатні об'єднуватись і об'єднаємось навколо спільної цілі. Запрошую до слова пана Ігоря Пашевала, директора меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні, Музею Революції Гідності. Дякую. Доброго дня. Насправді, передусім, хотів подякувати родинам Героїв Небесної Сотні за ініціювання сьогоднішнього заходу. Бо сьогодні я відчув, що ми не самотні, музей, бо насправді вся наша діяльність статутна, наш стратегічний план розвитку, концепція розвитку музею, яка була створена великою кількістю громадських ініціатив, вона якраз і покликана на те, щоб зустрічати не лише п'яту річницю Майдану, а кожен день зберігати пам'ять, допомагати її пересмислювати і робити її дієвим, активним інструментом позитивних змін в Україні. В цьому контексті але якщо ми сьогодні вже говоримо про те, як Україна зустріне п'яту річницю і початку подій на Майдані, і його такої драматичного фінішу, то передусім, мені здається, створення такої платформи сучасної, багаторівневої, багатодисциплінарної, як, зокрема, меморіально-музейний комплекс в центрі Києва, і не лише в центрі Києва, а ми бачимо про ініціювання створення меморіальних просторів і музеїв сьогодні є і в інших регіонах України. Ці кроки були б невідворотніми для того, щоб саме вони стали стартовими площадками, такими майданчиками для впровадження тих змін глобальних, про які сьогодні ми говорили, зокрема, і Володимир Голондюк піднімав питання. Бо одночасно, одномоментно ми не змінимо Україну, ми не змінимо свідомість наших громадян, ми не змінимо ті хронічні проблеми, ми не зупинимо гібридну війну. Але крок за кроком, не лише до певних визначних подат, а системно, працюючи на те, щоб ця сфера нашої не лише пам'яті, а історичної пам'яті, комеморативних практик, формування і політики пам'яті нової, і культури пам'яті, вона допоможе всім нам згуртуватися і дійсно гідно зустріти чергові річниці подій на Майдані. Насправді, ми говорили сьогодні про досить ефективний, дієвий і новітній за формою спосіб шанування пам'яті, ці самі резиденції або відзнаки Героїв Небесної Сотні. Це сучасна нова форма, яка дає досить широкий масштаб конкретних дій в різних сферах, оскільки серед 107 Героїв Небесної Сотні надзвичайно багато цікавих людей, які займалися різними справами в своєму житті і, по суті, торкалися всієї сфери життєдіяльності України. Говорячи про наш музей, мені здається, що створення меморіалу і відкриття першої черги, другої черги наступного року, це вже є один із найвагоміших результатів, яким чином ми можемо вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Вжиття максимальних заходів для того, щоб цей проєкт існував і розвивався наступного року, попри політичні можливі зміни, попри вибори, які відбудуться в Україні наступного року. Тобто ми хотіли би докласти всіх зусиль, аби цей проект не асоціювався лише з певними політичними кон'юнктурами, щоб він знайшов широку підтримку громадськості і сприймався як проект, який допомагає всім нам відтворювати новітню Україну, боротися, відстоювати ті принципи, права, гідність і свободу, за які боролися не лише на майданах, а в новітній історії, а боролися і попередні покоління українців в нашій історії. Наш музей запланував реалістичну
програму, яка якраз торкається цих різноманітних сфер. Це науково-дослідна, культурно-просвітницька, збереження меморіального простору. Сподіваюся, що в листопаді ми вже на наших брифінгах, на прес-конференціях говоритимемо про реальні результати, пропонуватимемо презентації нових цікавих здобутків. І це якраз 2 роки, це та відстань, невеличка відстань, але яка дозволяє нам, як музейному закладу з певним досвідом, звітувати про певні результати, які будуть важливими не лише для нас, а для всієї громадськості в Україні. Ну і говорячи більш так системно, от мені здається, що важливо мобілізувати сьогодні, і сьогоднішня зустріч показала таку можливість різноманітних зацікавлених сторін на всіх рівнях, на державному рівні, на громадському, на фаховому середовищі, аби ми об'єдналися і продукували якісні проекти. До речі, хотів би сьогодні теж проанонсувати коротко нашу майбутню співпрацю, бо від неї залежить якість програм, які будуть запущені дуже скоро. Це і мистецький арсенал, це і Вавилон-13. Ми якраз спільно з Інститутом національної пам'яті Вавилон-13 створюємо новітній такий інтерактивний архів, зберігаємо ті документи, які є сьогодні, які залишаються під загрозою знищення. Це також МЗС, Міністерство культури, Міністерство інформаційної політики. Ми запропонуємо надзвичайно цікавий такий пул соціальної реклами, яка відрізнятиметься від тієї стандартного набору, який ми успішно апробували минулі 2 роки. І тому попереду надзвичайно цікава робота, і нас дуже важливо, що якраз громадська ініціатива сьогодні заохочує всіх бажаючих долучитися, аби дійсно ці програми, на якому б рівні вони не були формалізовані офіційно, чи то постанова Кабміну, чи новий закон, чи програми, плани дії окремих інституцій. Мені здається, що це має бути єдина програма, яка би залучала максимально більшу кількість зацікавлених сторін з тим, аби не лише в Україні, а й за кордоном, і ми про це говорили сьогодні, яким чином створювати програми для залучення і розвитку закордонних аудиторій до теми Майдану, щоб ця програма була успішна і кожен відчував причетність до неї. Дякую за увагу. Дякую, пане Ігоре. Запрошую до слова режисера, представника творчої студії «Вавилон-13», лауреата Шевченківської премії Володимира Тику. Я хотів би подякувати громадській організації «Родина Героїв Небесної Сотні» за цю ініціативу. І не тільки за те, що, взагалі за те, що вони вже, це пішов 5-й рік, як вони на своїх плечах дуже відповідально, дуже результативно саме несуть ідею революції гідності. Тим, що вони ініціюють революційні досить для нашого, скажімо так, суспільства ідеї по вшануванню героїв. І на цьому не зупиняється. Тут багато говорили про різні форми, власне, осмислення цих подій, про збереження як документів, так і в першу чергу того духу, який народився тоді в Києві і по всій Україні, який по факту став початком нового світогляду українського суспільства на себе в першу чергу. І я думаю, що ці ініціативи, які зараз в результаті цієї нашої зустрічі виникнуть, вони не те, що будуть доречні, вони саме є і результатом в першу чергу, що попит українців саме на осмислення, саме на втілення певних образів, подальший розвиток цих ідей, і вони, він величезний насправді. Свого часу ми коли робили проєкт оцієї зими, саме такий відеоблог популярний, ми маємо враховувати насправді, що на свідомість тієї ж молоді дуже сильно впливає зараз значно більше
ніж телевізор, а саме інтернет. Тобто це різні медійні форми, соціальні мережі, через які поширюються невеличкі фільми, відеоблоги і тому подібне, вони домінують у формуванні свідомості молодих людей, і з цим треба працювати. Власне, от якби там окремо в нас була знову ж таки ідея про те, що варто зробити, тобто не варто, то слід зробити на кожного героя, який загинув під час Революції Гідності, невеличкий фільм, який був там до 3 хвилин, був максимально мобільний для того, щоб його поширювати через інтернет, через телевізійні канали, який би в першу чергу наголошував на тому, що ця революція має обличчя. Ці обличчя дуже різні. Це, в принципі, є такий соціальний зріз активної частини суспільства України. І ці люди, вони живуть так чи інакше серед нас. Ну і, власне, над цим проєктом ми, в принципі, я думаю, будемо працювати найближчим часом. Вертаючись до такого, скажімо, ось до певної міри от наробків яких, коли ми працювали над цим проєктом, то молодий історик Гришишин Станіслав, він поділився таким, ну, насправді, от я розумію, що таке серйозне враження, ну, висновок він зробив, що для великої кількості українців ці події, власне, фіналу Революції Гідності, 18-19-20 лютого, є дуже травматичною таким досвідом, розумієте, тому що мільйони українців в цей час сиділи біля моніторів і бачили, як на їх очах знищують надію, знищують людей. І вони не могли нічого зробити. І це відчуття провини, воно підсвідомо, розумієте, і це ми маємо цей посттравмат подолати, власне. Ми бачимо, як в певній мірі тут кажуть, що, ну, якби таке, збайдужили. Воно не збайдужило, воно не вносить собі цю, оцей тягар. Тягар того, що якщо б я був там, якщо б нас було там десятки тисяч, цього б не було. Ми маємо дати цим людям можливість звільнитися від цього тягаря. Знайти форми, які їм дозволять себе проявити тут, зараз, і певною мірою, ну, слово спокутувати, ну, можливо, не відповідно, але відчути полегшення, подолати це. І це дуже важливо. Я вважаю, що саме от зараз 5-та річниця, це дає нам шанс взятися і боротися з цією проблемою. І ще один момент. Насправді в нас, ну, ми всі слідкуємо за процесами, які тягнуться над розслідуванням, пов'язані з покаранням виконувачів, власне, придушення Майдану, тобто так званої тоді антитерористичної операції, намагання притягнути до відповідальності фігури, які стояли за тітушками, за силовиками на той момент. І бачимо певний такий казус невизначення законодавче цих подій, як саме революції, дозволяє дуже вміло спекулювати цим. Коли процес над узурпатором влади, над безвідповідальною, над криміналізованою особою, як Янукович, перетворюється на якийсь навіть просто прес-конференцію цієї людини, яка так якби хизується тим, щось, яка намагається себе показати як певну жертву, як людину, яка якраз і є демократією, а все інше. Ну, тобто ми розуміємо, про що ми говоримо. І виникла ідея ініціювати закон про Революцію Гідності. Він не має бути якимось таким великим, довгим. Він насправді просто має поставити чітку крапку над розумінням цих подій, для того, щоб ці спекуляції були абсолютно поза
контекстом, коли ми говоримо про Революцію Гідності. Дякую. Дякую, Володимире. Коротко підсумую. Найкращою пам'яттю для Героїв Небесної Сотні, для героїв війни були б зміни в країні, тому що вони загинули за те, щоб країна змінилась. Кожен з них мав свої бачення, кожен з них був неповторною особистістю, кожен з них хотів змінити країну і змінював кожен день. І в той свій останній день вони зробили кардинальні зміни в цій державі. Напевно, в 12-му році ніхто не міг би подумати про ту країну, яку ми маємо зараз. Надзвичайно важливим питанням до 5-ї річниці є встановлення обставин загибелі і покарання винних. Це ще один аспект діяльності громадської організації. Я сподіваюся, що на широку підтримку суспільства, тому що для цього потрібні і зміни до законодавства, і ми будемо ініціювати звернення до Верховної Ради. І потрібно контроль за судовою гілкою влади, через яку фактично зараз заблоковано більшість процесів. І це також надзвичайно важливий напрямок. Надзвичайно важливим напрямком для майбутньої України є патріотичне виховання. І коли ми говоримо про 5-ту річницю, 6-ту річницю, 7-ту річницю, говоримо про наступний день, ми повинні думати про те, які діти виростуть в нашій країні, що ми робимо для того, щоб вони виросли патріотами. І історії Героїв Небесної Сотні, саме особистостей, їхні погляди, їхня близькість, тому що це люди, які стояли поруч з нами. Це чий сусід, чий знайомий. Це люди не з далекого минулого, так само, як і герої сучасної війни. Це люди, які ходили серед нас, і ті, хто живі на даний момент, вони досі ходять, і на їхніх прикладах ми маємо виховувати майбутнє покоління. Я сподіваюся, що ми не перейдемо до формального відзначення річниці. Дійсно, кожним проектом, кожною ініціативою будемо рухатись до змін в країні, про які мріяли Герої Небесної Сотні. І я хочу звернутися до всіх учасників Майдану, для тих, хто був частиною цього явища, не зневірятись і продовжувати боротьбу заради тих, хто загинув і не може продовжувати цю боротьбу. У нас ще дуже багато роботи, щоб дійсно побудувати ту країну, про яку вони мріяли. Дякую. Дякуємо всім. Маємо ще час на запитання. Якщо в залі є запитання, прошу. Наталя Гриценюк, співробітниця музею революції. Я звернула увагу по попередніх річницях вшанування, що часом групи майданівців формують якісь свої такі інші маршрути, якими вони йдуть вшановувати. Тобто є заплановані маршрути, зазначені в програмі вшанувань. А вони формують інші групи, йдуть іншими маршрутами, наприклад, там до Михайлівського чи до Верховної Ради. Як можна так подумати, щоб вони максимально відчули себе комфортно на Майдані, щоб вони не міняли маршрути, а вшановували десь там, де були ці події? Чи щоб нагадувала їм сцена своїми там зображеннями, чи чимось, що може якось максимально адаптувати вшанування до тих людей, щоб вони не відділялися від державних оцих вшанувань? Дякую. Я думаю, що якесь одне місце, тому що в кожної сотні є своє якесь особливе місце, місце загибелі їхніх побратимів, і кожен вибирає той маршрут, який хоче. Не варто десь зводити людей до якихось рамок. Кожен
зберігає в своїй пам'яті той Майдан, який він пам'ятає, і в кожного з учасників є свої якісь особливі місця, тому десь загнати всіх в якісь одні рамки, я думаю, що це неможливо. Вітаю, українські новини, Косякін Іван. У мене питання щодо створення музею, а також меморіального комплексу. Чи будуть збережена оригінальна Брудківка, а також оригінальні місця гибелі героїв революції під час будівництва всіх цих проєктів? Дякую. Я ще раз нагадую, що справді зараз ведуться роботи по меморіальній частині, яка передбачає збереження Брудківки автентичної, та яка буде забрана частково, так вона буде використана в музею. І фінальна частина конкурсу, якого буде буквально 27-28 червня, і ми будемо знати, що це за проект, і, власне, про Брудківку йшлося, так само, як і йшлося в допрацюванні проекту меморіальної частини, власне, позначення тих місць автентичних безпосередньо, де були конкретна загибель героя. Може, доповню. Насправді та територія, де буде споруджено меморіально-музейний комплекс, вона має кілька статусів охоронних, і вона знаходиться в буферній зоні ЮНЕСКО. Один із статусів, одна із зон – це місто будівнича, бо це пам'ятка містобудування. А з іншого боку, це пам'ятка історії, місце бойових дій. І якраз переважна більшість цих пам'яток місцевого значення – це якраз місця загибелі. І проект передбачає не лише збереження цих місць, але й маркування їх. Тобто зараз вони, по суті, не зберігаються. Вони зараз абстрактно на проїжджій частині. Ми знаємо ситуацію з паркуванням. І тому частково територія сама алеї залишається автентичною, частково буде змінена, але, по суті, всі речі, всі об'єкти, які причетні до подій Революції Гідності, будуть збережені в майбутніх музейних експозиціях. Якщо можна, я ще додам. Справді, ми говоримо про музей Революції Гідності, і одна з головних проблем цього музею досі залишається те, що це значною мірою музей без даху над головою. Завдяки підтримці Міністерства культури цей музей вже має приміщення адміністративні, там, де зараз, врешті-решт, почали вже останніх кілька місяців працюють співробітники, чого не було протягом більше як року. Але, на жаль, поки що для музею бракує місця, де можна було б виставляти якісь тимчасові виставки, експонати, які є, які зібрані співробітниками цього музею, які, очевидно, мають теж відіграти важливу роль в збереженні пам'яті про Майдан. Власне, розуміючи, що це питання ще досі залишається невирішеним, ми рухалися таким чином, що намагаємося якось оформити сам простір, де відбувалися події, пов'язані з Майданом, в якості умовного музею під відкритим небом. Я маю на увазі інформаційні стенди, які нами розміщені по місту, зокрема по центральній частині міста. Можете побачити один з них, з цих стендів буквально тут під українським домом, які ця інформаційна кампанія називається «Місця пам'яті Української революції», і вони розповідають, власне, що відбувалося під час Революції Гідності в тих чи інших місцях, до прикладу, Український дім, вулиця Грушевського, алея Героїв Небесної Сотні та інші об'єкти. Це важливо є і для того, аби проводити якісь вже, і вони вже проводяться, екскурсії тим людям, які ніколи не знали, не були, не бачили того, що відбувалося на Майдані, в першу чергу для іноземців. Тобто це ще один крок до вшанування пам'яті того, що відбувалося в Україні в 13-14 роках. Я буквально секундочку, я додам, частково Ігор Пошивайло вже сьогодні згадував, але це дуже важливо, бо ми навіть в робочій групі, це має відбитися і в плані заходів офіційно. Оскільки я член наглядової ради мистецького арсеналу, то так виходить те, про що Володимир щойно сказав, ми кожного року завжди думаємо, як представити і де повноцінно, проектно представити кураторські, представити, власне, всі ті артефакти, які є. І от, власне, зараз ми затвердили план заходів по мистецькому арсеналу, і саме починаючи з 21 листопада, навіть, можливо, в переддень, до
20 лютого, да, до кінця лютого, скажімо так. Ні, буде зачеплено до 20 лютого. Ми якраз обговорювали, щоб ми перейшли до практично завершення всіх подій. Буде в мистецькому арсеналі, оскільки ви знаєте, це все ж таки, попри все, є головний виставковий центр в Україні. Туди зосереджено багато іноземних делегацій, і тому це буде велика робота, в тому числі нас, над експозицією приуроченою до 5-ї річниці вшанування Революції Гідності. Тоді, Євгене, не тікайте, тоді я до вас до всіх буду запитання задавати, хто більш повноважений. Вздовж поштампа стоять стенди з висвітленням подій 100-річної, потім 75-річної давнини. Минулого року це було дуже жахливо, коли рідні вийшли 20-го числа на Майдан о 8-й годині, а знімали банери героїв, і на очах вони падали донизу, плюхалися. Тому пан Ігор знає, я не знаю, Женя, вам доповідала Юля, мабуть, що я підняла кіпіш по всьому інтернету. Дуже хотілося б, щоб не 2-3 дні були стенди з портретами. А так як зараз стоять 3-4 місяці перед головпоштою, винайдіть місце, винайдіть можливості, щоб вшанування йшло, почалося з 21 числа. Ми 18-го вийшли на Майдан, вішають портрети. Після заходів ми йдемо додому, їх уже знімають. Ну це жорстоко по відношенню до рідних. Іде мама, в неї перед очима плюхається банер. Потім до Володі ще, будь ласка, до Бондарчука. Ти сказав заганяти когось. Весь час нам майданівці як пред'являють претензії щодо того, що державні органи організують для родин Небесної Сотні окремо заходи, і виходить так, що вони самі собі організують, а нам уже організують. Треба так, щоб ми не дуже були відірвані від самих майданівців, тому що це життя саме Майдану, і поки вони живі, вони пам'ятають. Їхня пам'ять нам найдорожча на сьогодні. Щорічно спільна хода проводиться з пораненими. Я думаю, що тут немає проблем з координацією, що якісь заходи проводяться окремо. В більшості випадків всі заходи проводяться разом з пораненими, і безумовно вони наші найближчі партнери, побратими, і безумовно, що жодні заходи без них не проводяться. Сьогодні так само був запрошений серед спікерів Павло Сидоренко, але, на жаль, він не зміг прийти з об'єктивних причин, але ми завжди на всі заходи, які проводяться, запрошуємо поранених, тому я думаю, що тут немає жодних проблем. Щодо виставок, всі виставки, які вуличні виставки, які реалізує Інститут національної пам'яті, чи самостійно, чи при співпраці з Музеєм Революції Гідності, тривають принайменше 3-4 місяці до 6 місяців. Деякі з цих виставок, я назвав експонати, ці інформаційні, перепрошую, стенди місця Революції Гідності, вони взагалі постійні. Тобто, якщо вони знищуються, ми їх підправляємо, оновлюємо, і вони залишаються постійно на вулиці. На жаль, випадок, про який ви говорите, справді мав місце, коли дуже брутально після відзначення річниці Революції Гідності представниками КНДА було демонтовано попередню виставку. Ми зреагували на ваші зауваження, звернулися до КНДА, що нічого подібного в майбутньому не буде. У мене питання таке дуже цікаве. Багато родин, що буде з годинником квітковим? Чи він збережеться, чи ні? Бо дуже багато родин хоче, щоб він зберігся в такому вигляді, як він є, як він був під час Революції Гідності. Це дуже, дуже важливо. В проєкті нема передбачено, щоб годинник. І це можна дискутувати. Так. Але що годинник зробив такого, що... Він... Насправді, згідно проєкту, на місці годинника буде меморіальна стела, і якраз вона така, напевно, всі бачили, вона така аркоподібна.
Її довжина досить значна. І на самій території Майдану, на самій території алеї, якщо б розгорнути її якось площинно, займе дуже велику територію. Щодо самого годинника, то багато архітекторів, ландшафтних фахівців якраз і нарікали на цей годинник. Я розумію, що його роль, він відіграв певну роль, та й зафіксований під час подій 18, 19, 20 лютого. Але згідно проєкту, який ми всі з вами і обговорювали, і схвалили міжнародне бюро, то на його місці буде меморіальна стела. В меморіалізації тих чи інших подій завжди є така дилема чи дискусія, як це саме робити. Одні пропонують, що давайте зафіксуємо цей ландшафт такий, як був в момент цієї події, до прикладу 18-20 лютого, так як воно виглядало, і це і буде меморіалізація цих подій. Інші, навпаки, пропонують використати це місце для того, щоб його перетворити в місце пам'яті. Власне, ми пішли другим шляхом, для того, щоб перетворити цю Алею Героїв Небесної Сотні в місце, яке буде вшановувати загиблих Героїв Небесної Сотні, а не фіксувати, зупиняти час, так як він виглядав там 20 лютого 2014 року. Між іншим, в цьому відношенні ми розійшлися в дискусіях з Київрадою, тому що ми, як Інститут національної пам'яті, наполягали на тому, аби вся вулиця Інститутська була перейменована на вулицю Героїв Небесної Сотні. На жаль, знову таки, там в дискусіях здомінував інший підхід, що хлопці гинули на вулиці Інститутській, давайте збережемо назву вулиця Інститутська. Відповідно, вулицю поділили на частини, ми маємо частковий такий підхід, маємо Алею Героїв Небесної Сотні і маємо продовження вулиці Інститутська. Але в даному конкретному випадку я особисто вважаю, що насправді набагато важливіше, щоб ця частина вулиці, яка тепер називається Алея Героїв Небесної Сотні, все-таки сама по собі стала пам'ятником героям, які загинули там. Прошу крайні запитання на сьогодні. Доброго дня, мене звуть Оксанин Юрій, я син Героя Небесної Сотні. У мене є запитання до пана Ніщука, вірніше, скорше прохання. Чи змогли б ви на наступну нашу зустріч організувати більшу кількість так міністрів, тому що у нас, наприклад, є ряд проєктів, які потребують, напевно, це буде одне із кращих доповнень до вшанування пам'яті. Так як я займаюся національно-патріотичним вихованням, подорожую по державі, плюс до того всього доброволець, оперую якимись правдивими даними і розумію, що першим ділом, так, у нас є вже домовленість з Міністерством освіти 21 числа, у нас вже буде зустріч стосовно декомунізації в школах. Ось, і в принципі є ряд таких проєктів, так, до Міністерства молоді і спорту, також до Міністерства охорони, навіть здоров'я, Міністерства оборони. Ось, чи можливо це? Я думаю, я зараз собі подумав, дякую за пропозицію, скажімо так. Я навіть зараз дійсно подумав, бо на початку ми оголосили про те, що будемо готувати спеціальний уряд, де мали б затвердити план заходів взагалі, який буде стосуватися програмної діяльності, не просто плану заходів саме на 20 лютого, так, розумієте? План заходів, який стосуватиметься різних органів, різних міністерств, відомств, по тому чи іншому напрямку. Кожному йде тоді доручення. Але я зараз дійсно собі подумав, що може би ми зробили перед тим, що десь в серпні місяці, десь біля Дня Незалежності, під головуванням Степана Івановича Кубіва, якого я попрошу, і він так само, знаєте, є, скажімо, постійним і активним учасником всіх наших родинних зібрань родин саме Героїв Небесної Сотні. Він зголоситься точно, і це десь момент, можливість того, що коли перший віце-прем'єр запросить інших колег, про яких ви згадали, тут є момент, ви розумієте, в кожного свій графік, принаймні він, якщо не зможе, когось там з перших заступників принаймні там запросить, щоб ми зробили попередній драфт цієї програми, так, більше в такому робочому колі, а вже винесення самих рішень дасть можливість чистого зробити вже при прем'єр-міністрі. Я думаю, це гарна, слушна ідея. Дякую. Є ще такий нюанс, я забув просто сказати про те, що можливо
представників. Так, Авакова, у нас є можливість, наприклад, допомогти прокуратурі знайти втікача харківського Беркутівця. А ось, і в принципі, по розслідуванню справ у нас є така можливість. Добре. Панове, дякуємо усім. На цьому офіційну частину завершуємо. Хто не встиг поставити запитання, можна поставити в приватному спілкуванні. Дякую.